ефірі ваша улюблена та дуже смачна рубрика Cooking Show. У минулому випуску ми з вами мали дегустацію супів. Давайте пригадаємо, як все було. Сьогодні ми дізналися багато нового та цікавого про популярні супи у світі. Та все ж, давайте скоріш пробувати і смакувати. Тому, як ви вже почули, у такому супчику є особливість. Він подається у хлібному стаканчику, тому не потребує додаткового бутерброду чи другої страви. Які смачні супи ви готували? Слухайте, чому мене не запросили? Ну добре, дякую, що сьогодні я з вами. Сьогодні ми приготуємо смачні, апетитні, ароматні салати. Приготуємо дві порції. Одну приготуємо з тунцем, іншу приготуємо смачнезним соленим сиром. Поїхали! Із першими променями сонця організм людини прагне змін не лише в погоді, а й в харчуванні. Хочеться смачного, легкого, вітамінного, а ще й красивого і кольорового на своєму столі. Найкраще підійде салат із додаванням свіжих овочів та зелені. До того ж, вітамінні салати – це неабияка підтримка імунітету. Для першого вітамінного салату нам потрібно листя салату, помідори черрі, зелена цибуля, кріп або петрушка, консервований або свіжий тунець. Для другого вітамінного салату нам потрібно редис, зелена цибуля, солений сир, фета, свіжий огірок. Для початку, як будемо готувати, всі клеємо руки. Ось так. Зробимо спочатку. Один, два, три, чотири, п'ять. Є! Наш салат обов'язково вийде! У-ху! Готувати. Беремо листя салату. Його просто ось так підкидаємо. Жартую. Нам треба його просто зараз з вами порвати. Бери, будь ласка, Марічко. Не потрібно вам брати ніж ні в якому разі, тому що це беруть хто? Слабаки. Ви берете просто листя салату і розриваєте його на ось такі порційні шматки. Отже, листя салату вже готове. Беремо помідори черрі. Тобі два, мені два і тобі два. Розрізаємо з вами ось так, як я. Половинки розрізаємо на четвертинки. Коли на кухні 6 рук, тоді час прилітає незамітно, а робота робиться набагато швидше. Помідорами прикрашаємо листя салату. Ніби ялинку, яку потрібно прикрасити лігом. Ну і як? Я добрий старший брат, ніби я вам дозволяю з'їсти по помідору. Я знаю, що батьки завжди сваряться. Не бери. А на другий день, хто так все буде їсти? Для нашого салату нам потрібно взяти супер-пупер-кріп. До речі, можна собі зробити таку чілку. Для того, аби кріп нарізати дуже дрібно, нам потрібно відділити тонкі стебла, ось так як я, і поставити їх на дошку. Ці групі стебла ми просто відставляємо в бік. Збираємо ось такий пучок. Ви зранку заплітаєтесь, правда? Так. Такі гарні коси робите. І нашому кропу також робимо великий хвостик. Тепер нарізаємо ось так дуже і дуже дрібно. Зазвичай діти не полюбляють кропу, але у нашому весняному салаті його навіть не буде відчутно. Адже там велика кількість зелені, а кріп є дуже-дуже корисний. До нашого салату ми ще додамо свіжу зелену цибульку. До речі, моя мама вирощує її на балконі. Ваша також? Вирощує на балконі цибульку? І всі не мають цибулі зеленої, а ми маємо. А сьогодні ми також виростили. Нарізаємо дуже і дуже дрібно. Зазвичай весною ми частіше відчуваємо брак вітамінів. У декого починаються проблеми з волоссям, у декого шаруються нігті або лущиться шкіра. Одним словом, слабший імунітет. Тому дуже важливо стежити за тим, щоб період сезонних застуд на столі було якомога більше корисних продуктів. Поки дівчата дорізають цибулю і кріп, я зараз сюди до наших салатів додам консервований тунець. Що, посипаємо тепер наш готовий салат
кропом та цибулею, а зроблено як справжні кулінари. Я побачив таке відео в інтернеті, яке набирало мільйон різних переглядів. Ми беремо ось так. Тепер робимо ось так. Отак, беремо, отак, до себе. Отак, так. Беремо салат і тако, отак. Отак. Виглядає, до речі, не дуже естетично, але кльово, правда? Щодо заправки, то ми рекомендуємо додавати оливкову, гарбузову чи олій з виноградних кісточок. Якщо для вас не важлива калорійність, то можете залити салат майонезом. Якщо ви стежите за цим моментом або салат їстимуть діти, то не полінуйтеся і приготуйте йогуртову заправку. Варіантів її приготування безліч. Ура! З першим салатом ми справилися за кілька хвилин. Всі даємо 5. А зараз робимо наступний салат. Для нього нам потрібно взяти спершу редис і нарізати його такими колами. Кружальцями, кажуть в народі. Редиска є дуже популярна, особливо ранньою весною. Цей овоч корисний тим, що є першим джерелом свіжих вітамінів, які надають сильну підтримку нашому імунітету. У редисці є велика кількість гречичної олії, яка надає плоду присмак, який ні з чим не перепутаєш. Це масло покращує роботу підшлункової залози та сприяє підвищенню апетиту. Отже, нарізали ми з вами редис, ви нам також цьому допомогли і дякуємо, можливо, ви зараз з нами готуєте або собі занотовуєте. І дякуємо, що взагалі дивитесь нашу програму. Ви нам можете свої фото надсилати, ми їх переглянемо і, можливо, саме ви станете нашим учасником наступної програми. І ми вас покажемо на цілий світ, який вийшов ваш салат разом з вашою малечею. Беремо нашу тарілку, на яку викладаємо редис. До нашого редису нам потрібно нарізати таким самим принципом і огірок. Поїхали, хто швидше, я чи ви? Також у наш салат ми додавали огірки. А чи знали ви, що вода, яка міститься в огірках, набагато корисніша, ніж та, яку ми звикли пити? І вона, до речі, дуже чиста. Це означає, що огірок – це той овоч, який чудово втамовує спрагу, очищає організм від токсинів і сприяє його омолодженню. Ангеліна і Марічка найшвидше нарізали, я, як зазвичай, як справжній хлопець, запізнився. Але все одно робота вийшла чудесно. Додаємо сюди ще й огірок. Зазвичай до цього салату, дівчата, полюбляє давати домашній сир. Але сьогодні ми експериментуємо і додаємо до нашого салату ще і сир фету. Дуже смачно та корисно додавати в салати домашній творог, бринзу чи навіть фету. А про користь сирів ми розповідаємо у наших програмах. Адже це не лише смачно, але й дуже корисно. А особливо круто поєднюється з весняним міксом капусти. Тому обов'язково рекомендуємо вам спробувати. Гриб, який ми нарізали до попереднього салату, ми додаємо і до цього. Сказати кілька слів про зелену цибульку. Зелену цибулю їдять як в сирому вигляді, так і в термічно обробленому, або у вигляді спецій. А її поєднання з яйцем – це традиційна начинка для пирогів. Ура! Наші салати вже мають нереальний запах. Ми вже все зробили, приготували, бо ми круті. 5-5-5! Є-є-є! Але сьогодні ще маю для вас одну особливу річ. Сьогодні разом з нами буде готувати і дегустувати одна суперлюдина, яку ви точно знаєте. Це ідейниця проекту «Кадрики», продюсер, режисер і дуже крута людина – Ірина Климович! На кухні «Кукінг-шоу»! О, як пригода! О, всім привіт! Всім смачного! Рада вас бачити! Як настрій весняний? Тупо. Мені дуже подобається. Да? Така весна. Така весна, така смачна. Олег, топові салати? Дійсно, сьогодні ми приготували щось апетитне. Тими рецептами, якими ми ділимося, це не є ні для кого секрет, адже кожна людина, яка поважає себе,
їсть овочі, фрукти, зелень, особливо весною, коли у нас авітамінос. І нам всім треба боротися з чим, коли в нас упадок сил, так? І тільки хороша, якісна їжа може піднімати наш настрій, наш імунітет. І, як кажуть психологи, їжа має мати колір. Тому, дивлячись на ті всі прекрасні кольори, ми вже споживаємо їжу. А слюнки течуть, чесне слово. У нас ще тепер у кукінг-шоу додавалась ще одна галочка. Ми тепер ще вміємо готувати швидко. Виделка? Виделка? Виделка. Виделка. Ми дякуємо кожному з вас, що дивитесь нашу програму, що готуєте разом з дітьми і пам'ятаєте, що готувати може кожен і готуєте з любов'ю. А ми кажемо вам до наступних зустрічей! Па-па! І пісенька для вас усіх! Cooking Show! Ла-ла-ла-ла-ла! Сидорчук, Сарочинська, Пригода і Климович! Ту-ту! До нових зустрічей! Па-па! І нам кадрики собачка.gmail.com. І пам'ятайте, що ми готуємо за найкращими рецептами найкращих наших учасників і тих, хто нам висилає свої рецепти, ми запрошуємо до нас у нашу телевізійну кухню. Наша найсмачніша програма. Готуйте разом з нами! Усім па-па!